Доброго вечора. Нова Поділля. Випуск новин. Суботи, 10 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Фестиваль «Епоха героїв» сьогодні розпочався в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. У перший день фестивалю на локаціях є яскраві середньовічні фотозони, звучить старовинна музика, проводяться майстер-класи з танців, гончарства, ковальства та стрільби з луку. Під волинкою скрипку танцювали турецький брань артисти студії історичного танцю з Одеси. Ми вже 4 роки їздимо на реконструкторський фестиваль, в тому числі ми були в Меджибоші в 2015 році. Ми танцюємо танці Європи, це європейські танці, історичні та народні. Це танці 14-16 століть. Валерія і Ігор Купер займаються декоративною дитячою зброєю в стилі вікінгів, тож самі у відповідних костюмах. Ми відображаємо епоху вікінгів. Це 9 століття, Скандинавія, а саме Швеція, Ісландія. Для дітей дає можливість кожному маленькому учаснику відчути себе справжнім вікінгом. На лицарський турнір з'їхалися учасники з різних міст України. У двобої на ресталищі вони демонстрували вміння володіти мечем і виборювали перемогу. Той боєць, який набирає 10 балів перший. Постійний учасник лицарських турнірів киянин В'ячеслав Зарубін каже, аби прийти до перемоги, необхідно добре тренуватися. Потрібно оцінювати свої можливості свого противника, думати, аналізувати. Перед цим потрібно тренуватися. Насправді всі перемоги робляться не тут на ресталищі, а вони робляться в залі. А сюди ти тільки виходиш показати те, що ти можеш, до чого ти був готовий. Брати участь у боях нелегко фізично, каже гість фестивалю Віталій Могила. Сам меч дуже важкий, це по-перше. По-друге, так то, що я спробував на собі, так зване копито, це та залізна перчатка, так звана, яка вдягається на руку. Дуже складно нею працювати, тому що рухливість, по-перше, обмежена, по-друге, вага меча, а ще на тобі обладунки, ну так, на хвилиночку, це, мабуть, що десь до 100, то і за 100 кіло. Ну, дуже важко. Взагалі-то сам турнір, самі турніри дуже видовищні. Взагалі сам фестиваль дуже прикольний. Окрім смаколиків, танців і лицарського турніру, у перший день фестивалю змагалися ще й лучники. Єфим Городецький на фестиваль приїхав з Нью-Йорку. В Сполучених Штатах проводяться. В Сполучених Штатах проводять подібні фестивалі, але вони не костюмовані. Це в основному мисливська стрільба і люди ходять в камуфляжі. Є тільки одне місце в штаті Техас, там проводять змагання кінних лучників. Я вам скажу відверто, тут мені подобається більше. Це намного більше. В цьому році ми відновили традицію історичного фестивалю, який розпочинаємо, кажуть, сезон, новий п'ятирічний сезон, з яким ми думаємо, що цей фестиваль знову буде самий популярний в Україні, та й не тільки в Україні, тому що сьогодні у нас є гості із Сполучених Штатів Америки, і з всієї України, і найближчим часом, ми думаємо, і знову до нас приєднаються із Молдови, із Білорусі. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація заходів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти і науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. Більше 500 голосів за добу набрала петиція про закриття зоокуточку у парку імені Чекмана. Написала петицію хмельничанка Анастасія Гой. Дівчина вважає за потрібне закрити зоокуточок. А в Хмельницькій міській раді це питання розглядатимуть на засіданні. Яка ситуація в зоокуточку, в яких умовах перебувають тварини, з'ясовувала Тетяна Ворожцова. 17-річна хмельничанка Анастасія Гой написала петицію до Хмельницької міської ради про закриття зоокуточку у парку імені Михайла Чекмана. Каже, що у такий спосіб вирішила звернути увагу влади на тварин і пернатих, які там перебувають. Мені там не сподобалося, що в них маленькі вольєри і що їм в них брудно. Я тоді одразу мамі розказала, що мені не подобається, і вона мені казала, ну, що ми зробимо. І тут я вирішила написати цю петицію, можливо, я би достукалась так до міської ради, яка би допомогла вирішенню цього питання.
А це територія заокуточку парку імені Михайла Чекуна. Заокуточком опікується комунальне підприємство «Парки і сквери» міста Хмельницького. Директор підприємства Олександр Боднарчук каже, заокуточок існує на кошти відвідувачів. Фінансування у нас вистачає, на корм нам теж вистачає, залишається ще на ремонт вольєрів і на встановлення додаткових вольєрів для птиці, для невеликих таких звірів і птахів. Також, каже Олександр Боднарчук, клітки тварин відповідають нормам. Ми того року тільки встановили новий вольєр для Балу, який має 45 квадратних метрів. Для такого звіра, як ведмідь, не менше 30 повинен бути. На загал у нас три ведмеді, у нас є 140 квадратних метрів. Для кожної тварини, для кожної птиці є норми, які ми стараємося дотримуватися. Вистачає коштів і на продукти для тварин, каже доглядальник Тарас Бойко. А клітки прибирають щоденно. Ведмедям 2-3 рази. Два – це рано вечором. Зараз більше так рослинної їжі, риба. Періодично варимо, чередуємо риба, курка, м'ясо. Я вважаю, що для тварин потрібно більше місця, але в городу це потрібно. Заслужений ветлікар України Кирило Чумаков вважає стан зоокуточка задовільним. Умови задовільні, я вам скажу. Годівля, раціон збалансований. Мікро-макроелементи і протеїн певний, згідно норм, тварини і птиці получають. Розширяти, звісно, треба. Щодо петиції, то управління ЖКГ готуватимуть відповідний проєкт, каже начальник управління Василь Новачок. Управління ЖКГ буде підготовлено проєкт рішення. Я думаю, що попередньо ми будемо готувати відмовний проєкт рішення, адже величезна кількість людей підтримують зоокуточок. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Повнометражне кіно зніматимуть в обласному центрі. Хмельницька студія «Бет Рабіц Фундейшн» оголосила про початок зйомок повнометражного фільму «Між крадіїв». Жанр майбутньої стрічки – екшен. Це перший повнометражний фільм, що буде знятий суто у Хмельницькому. Які локації задіють та хто виконуватиме ролі, дізнавався Андрій Гуменний. Відвідувач заходу Вікторій Шайда прийшов на зустріч, бо сам є поціновувачем українського кінематографу. Як поціновувачу кіно, і, зокрема, українського кіно, тому все, що я чекаю особисто, і мої однодумці, мої колеги, це, звичайно, почути, чому саме в Хмельницькому, почути плани знімальної групи, почути більше про сам фільм. Студія «Bad Rabbits Foundation» почала працювати над кінематографом 2009 року. У 2018-му стала переможцем конкурсу «Interfilm Fest 2018». Сьогодні молоді ентузіасти розпочали зйомки повнометражного фільму про історію, яка розгортається виключно в місті Хмельницький. Робота на сценарію тривала близько 5 місяців, каже режисер Дмитро Бовзюк. За його словами, мета проєкту – популяризація кінематографу в місті Хмельницький. Ми хочемо якось інфраструктуру кіноіндустрії просунути в Хмельницькому так, щоб сюди люди реально з'їжджали знімати кіно, щоб це був такий от собі осередок, де це буде легко робити, де це буде зручно робити, де це буде нехай вигідно робити і де буде багато ентузіастів і людей, яких це цікавить. Це фільм про звичайних людей, які займаються небезпечними видами діяльності, додає Дмитро Бовзюк. Фільм цей про людей. Як би не банально це звучало, але саме про людей, про те, що відчувають люди, коли займаються такими небезпечними видами діяльності, про те, як знаходять друзів, коли начебто не шукали, і про те, як змінюють в житті іноді свої пріоритети. У фільмі буде залучено безліч локацій Хмельницького. Багато локацій, це буде по всьому місту розкидано, тобто це як в кадрі трапляється і набережна, так і пляж, так і центр, так і там віддалені райони всякі, як і закинуті місця. Там або одна із сцен відбувається, наприклад, біля колишньої Європи. Це досить так далеко. Локації абсолютно різноманітні. Головну роль другого плану зіграє Володимир Белінський. Його герой носить прізвисько Гал. Робота з образом, так само, як і над сценарієм, велася довго і ведеться досі. І ми намагаємося зробити персонажа не просто текстово, ми придумуємо його, ми приміряємо на себе такий костюм. Тобто ми враховуємо і придумуємо для персонажів усі аспекти.
Під час роботи над образом враховувалося безліч аспектів, каже Володимир Балінський. Враховуємо, яка родина була в того чи іншого образу, яку він любить музику, який одяг вдягає, як себе поводить, як ставиться, наприклад, до алкоголю, якщо в нього батько був алкоголіком і так далі. Тобто всі ці аспекти, всі нюанси ми враховуємо. Роботу над фільмом планує завершити до осені 2020 року. Андрій Гуманий, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш суботній випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарних вихідних. До побачення.